Вітаю вас сьогодні у програмі «Жіночий клуб». Сьогодні ми будемо говорити про косметологію, психологію та про прийняття себе такими, якими ми є. Разом зі мною у студії сьогодні Ірена Башняк, лікарка-косметологиня із 16-річним досвідом роботи. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Світлана Кузів, тілесно-орієнтована психологиня, консультантка з психосоматики, засновниця клубу «Жіночого здоров'я» у місті Луцьку. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Перше, що хочу почати нашу розмову, це, власне, із соціальних мереж. Те, що вони впливають на наше сприйняття, це вже аксіома однозначно. Інше питання. Чому ми так легко піддаємося тому впливу? Пані Світлано, що думаєте про це? Ну, я хочу сказати, взагалі, соціальні мережі – це така ілюзія дуже часто. І такі, знаєте, місце для розвитку неврозу. Тому що все показано в дуже ідеальних картинках, все максимально ретушується і показується тільки позитивна сторона, наприклад, того самого якогось блогера, який веде свій блог. От, нав'язується багато якихось шаблонів, штампів, що ти для того, щоб ти був повноцінний, ти зобов'язаний отак виглядати, ти зобов'язаний часто подорожувати, ти зобов'язаний бувати в якихось красивих місцях. І не йдеться взагалі про істинні потреби людей. Так само це стосується, ну, перш за все, і зовнішнього вигляду, тому що багато нав'язується, що ми повинні з собою робити, да, як ми повинні не просто доглядати за своєю зовнішністю, а якісь максимально там агресивні методи використовувати. Дуже часто ми, ну, тобто, беремо двох людей, припустимо. Одна людина просто гортає стрічку та й гортає стрічку, і, можливо, якщо воно десь там впливає, то от не опосередковано. Інша людина десь побачила гарну картинку, красиво зберегла, десь я так само сфотографуюся, не зараз, але через 2 місяці. Десь знов побачила те, що людина одягнена, збережу, колись, можливо, теж куплю. Чому соціальні мережі на різних людей по-різному впливають? Ну, все залежить, перш за все, від закладених цінностей. Тобто, що цінно для вас, що цінно для мене. Да? По суті, в цих от збережених папочках можна побачити цінність, да? Що, на що я найбільше звертаю увагу. Хтось зберігає рецепти, хтось зберігає капсули одягу, хтось зберігає там максимально якийсь там догляд, який можна пізніше купити, а хтось зберігає туди все, що я насправді, можливо, ніколи не зможу собі дозволити, але я собі буду зберігати, буду туди повертатися і якось з собою отам поводитися. Да? Оце ми, те, що ми говоримо про невротичний стан. Тому так, все залежить від цінностей, від закладених ще з дитинства фактично. І важливо мати імунітет від цього. Важливо розуміти, що важливо для мене. Бо насправді можна поставити 50 цілей на рік. Да? Оце зараз дуже популярно. Потрібно поставити 50 цілей на рік. Але якщо в мене є ціль побачити Джоконду, і я приїжджаю і дивлюсь на неї і нічого не відчуваю. Чого варта ця мрія? Чого варта ця ціль? Вона абсолютно нічого не варта. Тому що для мене вона не цінна. Ми з вами після ефіру обов'язково поговоримо, що означає, коли зберігати рецепти і яка це цінність. А тим часом взагалі про соціальні мережі. Чи до вас часто приходять з якоюсь картинкою з Інстаграму, припустимо, і кажуть, от хочу, як от в цієї дівчини, щось там. Наскільки часто це трапляється? На жаль, це трапляється зараз чимось частіше. Ось, і відверто кажучи, не завжди це можливо зробити. І питання, чи воно дійсно їй потрібне. І тут вже як лікар, типу, мусиш працювати в першу чергу психологічним фактором дитини, бо найчастіше це приходять дівчата, молоді, юні, які не розуміють, що їм це потрібно. Відверто кажучи, дівчата вже старшого віку, ми так не будемо говорити, да, трошки вже з досвідом. В першу чергу, перед тим, як прийти з чимось, вони дуже будуть читати, знайомитись з цим. Чи воно дійсно їм потрібно, чи воно вагоме для них настільки, чим ось якась картинка. Відверто кажучи. Гаразд, просто мені складно уявити спеціаліста, до якого приходить якась там, нехай 18-річна дівчина будь-яка, яка каже, я хочу зробити губи, скули і витратити у вас 20 тисяч гривень, а спеціаліст каже, давай поговоримо, чи тобі це треба. Як це відбувається? Ну, хто мене знає, вони знають прекрасно, що в першу чергу 18 років до мене приходять з батьками. Без батьків я не приймаю до 21 року. Тому що ще все-таки 18 років діти забезпечуються батьками в нашій країні, правда ж? Ну, дуже рідко, коли наші діти 18 починають працювати. І 18 років, я розумію, що це ще не людина не сформована.
вона, на неї ще є впливи. І, звичайно, я відмовляю. Або, без, або з батьками, або без. Або ні. Тобто, здебільшого, все-таки приходять до 21 року, правильно я вас розумію? Так, але вони знають, куди можна піти і це зробити без батьків. Ну і, звичайно, як ви сказали, за 20 тисяч гривень. Що найчастіше хочуть змінити ті, кому до 21 року? Звичайно, ви правильно помітили, це губи, скули, підборіддя, те, що зараз дуже часто брендують, і те, що дійсно не потрібно молоді, тому що у них в юному віці ще це все збережене. Скули, губи, контурна пластика, вона створена не для молоді, а для старших дівчаток, щоб повернути і зберегти індивідуальність кожної з нас, а не під когось підлаштовуватися. Якщо говорити про впливи у соціальних мережах, то, наскільки я розумію, так само на дітей впливати набагато легше і простіше, аніж на старших, правильно? Ну, звичайно, так, тому що ще не до кінця сформована психіка – це раз. По-друге, як правило, підлітковий вік – це, знаєте, це таке період формування особистості, як тілесно, так і психологічно. І ми всі десь в підлітковому віці буваємо часто собою незадоволені. Станом шкіри, ніс мене не такі, скули не такі, губи не такі. А ще є хтось на картинці в Інстаграм, хто посміхається з Мальдів і показує оці от ідеали краси. Але насправді дуже важливо дітям говорити про те, що в тобі є прекрасного. Тому що фактично в основі психосоматики будь-яких психосоматичних розладів якраз таки лежать переконання якихось вагомих для нас, дорослих, які говорили про нас те чи інше. Губи в тебе не такі, там, попа в тебе не така, якось ідеш ти не так, вообще без рука, ти, ну і пішло, поїхало. Так? І навіть якщо ми говоримо про шкіру, от, наприклад, акне, я думаю, що ви часто, Ірен, зустрічаєтеся так. З цією проблемою. Фактично, в психосоматиці зайвої ваги – це про захист. Дерма взагалі створена для того, щоб нас захищати. І, наприклад, хтось мені щось сказав, там, я там, в підлітковому віці це дуже часто трапляється, чому багато акне в підлітковому віці, тому що багато конфліктів самообестінення. Хтось мені сказав, що ти якийсь там, ну от, урод, ну вибачте, да? От є таке слово, молоді, от ти от такий. Я це гостро сприймаю, тобто це щось нелицеприємне. І в цей момент може з'явитися акне. Що я роблю? Я підходжу до зеркала і починаю себе за це ненавидіти. Я починаю знову на себе нападати, може там якось жорстко з цим якось справлятися. Вранці я просинаюся, у мене що? Вже два. Да, тобто вже два може бути прищика. Тому що фактично неважливо, хто на нас нападає, ми самі чи хтось іззовні, акне для того, щоб нас захищати. Розумієте? І це якраз про прийняття себе. Тому такі речі важливо пропрацьовувати психологічно, косметологічно і підтримувати здоров'я шкіри. Тобто дійсно буває таке, що якщо лікар не може знайти десь в аналізах чогось, наскільки я розумію, якихось проблем зі шкірою, все нормально, вже минув якийсь певний час, це може бути психологічна проблема людини, ну, правильно? Підтверджую повноцінно з пані Світланою, тому що якщо лікар, кожен дерматолог буде шукати причину, він її обов'язково знайде, а це в першу чергу гормональний стрес. І те, що пані Світлана саме підтвердила, це саме психосоматика. І найчастіше ми шукаємо цю психосоматику і проблему в гормональному стресі. Але тут треба говорити і працювати в першу чергу не так з дитиною, як з батьками. Тому що цю дитину до цього довели. Можливо, це не батьки, я не маю права це, там, говорити, що це саме вони. Це може бути школа. Це може бути перевантаження, тим більше зараз такий час, ви самі розумієте, діти в перші наші, ну, незахисні. Тому на це треба обов'язково звертати увагу. Угу. Крім там акне, наприклад, це може і волосся випадати, правильно? Будь-що інше пов'язано буде. Знову ж, алопеція – це знову ж за рахунок стресового гормонального перепаду в організмі. У нас є такий гормон пролактин, саме так, перепрошую. Він відповідає за наш розвиток, за нашу стресу, стабільність. І саме на це треба звернути увагу в першу чергу. Раз нещодавно, до речі, була інформація, мене вона дуже-дуже вразила, здивувала. Це коли школярка не на Волині вирішила собі губи підкачати. Вона не знайшла стільки грошей, скільки потрібно, і вирішила просто олію собі додати, аби збільшити губи.
До чого це може призвести? От коли підліткам забороняють, і вони вдома вирішують самі там щось собі підкоригувати? Наразі, відверто кажучи, таких випадків є дуже багато. Просто про це не говориться. Це можна зустріти в черепно-лицевій хірургії і багато в пластичній хірургії, коли, дивлячись на Ютуби, на Тіктоки, це, ви знаєте, я би заборонила такі речі. Там треба дійсно багато інформації передивитися і заборонити. Тому що діти наші дивляться і думають, що це все дуже просто і безпечно. І все сприймають за правду. Саме так. І саме перший, хто страждає, це діти. Тому, відверто кажучи, я зараз тут для того, щоб говорити про це з дітьми, з підлітками, з молодими дівчатами, що ви зобов'язані обов'язково перед тим, як щось робити, прочитати плюси і мінуси. Де є недоліки і що може статися. Як думаєте, чому саме зараз ось ці процедури стали такими популярними? Знову вплив соцсетів. Розказують, наскільки це гарно і нічого страшного в цьому немає. Ніби контурна пластика – це так все просто і доступно. Ні, зовсім ні. Це дуже небезпечні речі. І про це, на жаль, чомусь не розказує ніхто. Ніхто не показує в соцсетях негарні губи після контурної пластики. Правда, всі показують гарні, шикарні. Ніхто не говорить, що там роблять так само, їх збільшують за рахунок комп'ютерної графіки. Всі ж дивляться на одну картинку. Часто можна зараз почути, що стало популярніше і через те, що й доступніше. Бо раніше, можливо, була вища ціна на ті чи ті послуги, а зараз все-таки десь там можна із кишенькових грошей за півроку назбирати. Ви дуже гарно підмітили, тому що наразі можна підійти не до лікаря, не до спеціаліста, який це буде робити, це раз. І ціна, звичайно, тут зразу падає. Вдруге, яким препаратом це робити? Взагалі гіалуронова кислота – це є досить небезпечна кислота. Якщо купити дешеву, через деякий час можуть виникнути дуже великі проблематики з лімфатичною системою, вона не розсмокчується і переходить в фібрози. В грудки, хто може зараз мене чує, і зверніть, будь ласка, увагу, чи у вас не залишилися після контурної пластики губ, гулі в губах. Це дуже важливо, це все треба виймати, розсмоктувати. І знову ж, хто цим буде займатися, як не лікарі, чомусь. Препарати все-таки високої якості, які не будуть шкодити, вони коштують грошей, на це треба обов'язково звертати. Все, що дешеве, дешеве в миші ловці. Вибачте, що на російській мові, але тут така правда. Я не дозволю собі працювати на дешевих препаратах, тому що я не знаю наслідки. А наслідки для мене є важливі. Ми живемо в маленькому містечку, і моє ім'я я бережу, і всіх знаю, що ніколи не візьму дешеві препарати в свої руки. Гаразд, від скількох тоді тисяч гривень повинна стартувати от мінімальна, там, давайте поговоримо про збільшення губів, скільки може там 0,5, правильно, так, мілілітра так коштувати в губи, якщо дійсно якісного препарату? Дійсно якісного препарату 1 мілілітр рахується 6 тисяч гривень. Тобто не в залежності 0,5 чи 1 мілілітр, відкривається один шприц і коли це повноцінно одній людині. А якщо, наприклад, там подруги приходять і трошки одній, трошки іншій, дешевше не стає від цього? Мусимо розбиратися, чи це контурна вже не перша, да, дівчинка, будемо говорити, чи вони вже робили, чи не робили, якими препаратами. Тут теж тонка грань в тому, насаджувати постійно нові препарати в організм, це не є норма. Це мусить бути один, як в Європі, у всій є законодавство, що ніякий косметолог не має права використовувати інший препарат, який був введений до. На жаль, поки наші цього всього немає. У нас насичують всім, чим іде попало. Дешевше. І так, на жаль, так і дешевше. Коли ви знаєте, коли, на жаль, приходять до тебе і от говорять про те, що мені хочеться губи, і я питаю, яким препаратом кололи, хоча би, так, для того, щоб зрозуміти, щоб був той же самий, тому що гіалуронова кислота, вона накладається одна на одну. І якщо неправильна шифровка, і йдуть губи стають негарні, ну так простими словами, да? Тому що це один на другий препарат накладається і вже немає тої чіткості гарних губ. Це як картинку малювати маслом, да? І от фарба на фарбу, що накладається, і ми будемо бачити нечіткість фарби, яка вже була під
низом, і ця картинка зверху, яка стає, негарна. Mm-hmm. Да? Тобто немає чіткого контуру. Це теж один із важливих факторів, важливих. До чого я вела, бо так захопилася розказувати, бо багато хочу інформації саме про губи проговорити. Плюс, скільки препарату йде в людині, губи всіх різні, да? Не можна перезбільшувати губи в розмірах до XXL. Тканина не має можливості розтягнутися, в кожної вона розтягується по-своєму, в свій час, в залежності від тим, як навіть людина займається спортом. Да? Якщо вона тканина має колаген, вона розтягується, вона буде гарно тягнути. В когось цих, хто не займається, цього не буде. І що виходить з тими губами? Їх розривається тканина. Як внутрішня травматизація, звідки йдуть і гулі, внутрішні гулі. От, і ну, тут, відверто кажучи, можна багато-багато говорити. Давайте зараз ми ще деякі питання, бо ми анонсували ефір, є питання і від глядачів, які хотіли поставити, і всіх, знову ж таки, найбільше турбують губи, там, ніс, скули, топ-3. Зараз до цього повернемось. Я ще до того, чому це популярне саме зараз, хочу з вами поговорити про доступність і, можливо, про те, от ми вже говорили, що і соціальні мережі впливають, і що стало доступніше. Чому? Чому, наприклад, ми зараз за кордоном не бачимо такої, насправді, популярності? Це було популярно десь років 20-30 тому, і якось дуже швидко там це все так нормалізувалося. Угу. Чому в нас ні? Ну, мені здається, знаєте, це ще такий ефект дефіциту, що я можу собі це дозволити. Да? Це вже як купити сумку, да? Зробити губи, це як купити якусь другу сумку, наприклад. Це престижно в тих колах, в яких, от, наприклад, спілкується та чи інша дівчина. Це раз. По-друге, таке, от, знаєте, важливо мати критичний погляд на себе, подивитися, а насправді мені це потрібно? А в чому взагалі ізюм моєї зовнішності? Кожен повинен знати його. Тому що якщо ми, от я якось бачила фотографію там моделі 90-х і моделі зараз, тобто там Сінді Кроуфорд, да, оце Джен, як ця Наумі Кембл, да? І от вони всі різні. А моделі сьогодні, сьогодення, да, тобто ікона краси, це знову ж таки скули, губи, і вони практично однакові. Тобто важливо розуміти свій ізюм. В чому ізюм моєї зовнішності? І, хорошо, якщо я збільшу губи, наскільки це мені, чого, що це мені дасть? Тому що іноді дівчата йдуть, не подумавши, ну, хорошо, в мене будуть великі губи, що далі? Що мені це дасть? В чому моя користь в цьому? Так? Знову ж таки, популяризація, що це популярно, скрізь в тіктоках, в інстаграм, скрізь губи, скули і так далі. І люди не задумуються про те, що, ну, взагалі, про своє здоров'я спочатку, да, які можуть бути наслідки в результаті. Тому, звичайно, знаєте, є такий класний метод, він називається когнітивна реструктуризація, коли ми дивимося, задаємо собі запитання і запитуємо, добре, доводи за, що в мене там тонкі губи, наприклад, і доводи проти, які вони будуть. Да? І доводи за, так, вони тонкі, але вони, наприклад, чуттєві. Я можу якось там говорити, моя міміка реагує живо. Да? В мене є якийсь там ізюм, там, не знаю, вони якісь там, от, подивитися на себе збоку. Можна запитати своїх друзів. Знаєте, така допомога друга. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається в моїй зовнішності? А скажи, будь ласка, а чому? Да? Що те, перерахуй і конкретизуй, тому що дуже часто нам не говорили і нашим дітям не говорять про те, що там ми не говоримо нашим дітям, що от ти така красива, в тебе оте от гарне, і те, і тут ти така молодець, да? Не конкретизуємо. Я не розказую про те, що потрібно хвалити сліпо, ні, але потрібно відзначати сильні сторони і конкретизувати, да? Оце от ти молодець, от тут в тебе дуже гарно виходить, ти красуня, гарне в тебе волосся, да? Чи там ще щось, якась частина тіла. До речі, коли ми читаємо американські книжки, дуже часто там є десь якісь такі моменти, коли татові дуже подобалось, коли я там була, заплітала собі хвостики. І досі ті хвостики викликають в мене якісь певні сентименти. А в нашій літературі такого подібного немає, тому що вона була красива, або якщо вже комусь щось подобалося, то це зазвичай чоловікові в жінці або навпаки. До речі, ми теж перед ефіром спілкувалися про те, що я в інстаграмі там
маю певних підписників, теж за ними слідкую. І я там гортаю, і припустимо, думаю, що о, це там Оленка. А дивлюсь, це не Оленка. Я просто переглядаюся, що всі настільки стали подібними. Подібними навіть не по зовнішності, а по тому, як треба сфотографуватися, біля чого потрібно сфотографуватися, як правильно там, знаєте, жартували завжди оці губки качечкою. Вже зараз так не модно, вже треба просто мати гарні великі губки накачені, щоб зразу було видно, що ти в себе там. Да, і причому зараз в моді знову повертається натуральність. Хто глибше це слідкує за тенденціями, це дуже прослідковується. Всі вже хочуть, знаєте, щоб щось зробити, але щоб не було видно. І це досить правильно. Тому що взагалі лікарська косметологія – це збереження особистості. Да. Що ми не міняємо людей. Ми їм зберігаємо їхню красу і молодість. От, власне, про те, що ми говорили. Як прийти до лікаря і залишитись собою? Не залишитися тою, там, можливо, Оленкою, знаєте, чи кимось іншим, дуже подібним на то. Дуже, дуже мудро, мені здається, ви задали запитання, тому що коли переглядаєте ви косметолога сторінки, ви так само будете бачити, що працю косметолога. І вже по цій праці ви можете зрозуміти, чи вас змінять до невпізнаємості, да? Чи залишите самі собою, просто будете краще. А що ж робити, якщо акція в того косметолога до 8 березня? А подумайте, чи акція – це знову не та сама мишоловка. Ще про питань, власне, із соціальних мереж і те, що, власне, цікаво багатьом – це про ризики та протипоказання реакції, які можуть бути, якщо от ми застосовуємо чи то уколи краси, чи будь-що інше. Дуже теж відверто гарне питання, тому що зараз на всі сторони кричать про плазмотерапію. Це ін'єкції мезокраси. Дійсно, це дуже гарні препарати. Тобто це говорить про те, що ми беремо вашу власну кров, ми її центрифугуємо. Ні, це страшно досить, звучить, насправді. Так, це медична термінологія, тому вона так і ніби страшно звучить, але це дійсно безпечний, один із безпечних методів, тому що на інші препарати може бути алергічні реакції, на цей препарат алергічної реакції не може бути. Але небезпека є в іншому. Якщо є патологія щитовидної залози, якщо є аутоімунні захворювання, якщо є псоріази в загостреному стані, дерматити загостреному, воно ще більше буде обсипати, воно ще більше буде проявлятися і ще й появлятися в інших місцях. Тому перед тим, як колоти плазмотерапію, це вже лікарі знають. Лікарі це знають, ну, але ж нас, на жаль, зараз не лікарі лікують, да, вже колять хто, багато хто, і, а наслідки попадаються вже лікарям. Тому досвіду роботи лікарі має все-таки більше. І знову ж, не ведіться на ціну, тому що ціна плазмотерапії має сягати не менше 1200 гривень. Не того, що, а тому, що лікарі потім вас ведуть, і якщо щось трапляється, вони зобов'язані забезпечити повноцінним лікуванням. Ось про що мова. Там, де ви колитесь, це говорить про те, що ви проколотися, якщо з вами щось трапляється, ви йдете в лікарню. До речі, було таке запитання про те, чи потрібно вимагати сертифікат лікаря, чи є якісь такі процедури, які не обов'язково робити саме лікарю. Ні, все-таки лікар призначає повноцінне лікування і може робити медсестра під наглядом лікаря. Це правильно, тому що все-таки лікарі ставлять діагнози, лікарі мають визначати і назначати препарати, а медсестра під контролем може це провести цю процедуру. І лікар мусить бути все-таки або десь близенько, щоб він реакції, розумієте, зараз настільки збільшилася кількість алергічних реакцій, що не кожна медсестра знає, що робити. Ну, я скажу, що навіть не кожен лікар зараз згадає невідкладні стани. Тому в нашій, наприклад, Академії регенерації краси зараз проводяться дуже часто саме невідкладні стани в косметології. Щоб кожен косметолог, навіть не маючи медичної освіти, мав в кабінеті препарати, які можуть надати і спасти людині життя. Чому, от ви кажете, що останнім часом частіше стало, люди стали такі більш до алергічні реакції у них виникають. Саме так. Давайте ми візьмемо з того, що ми їмо. Чи в нас є нормальне здорове харчування, якими продуктами харчуємося. Подивіться на наших дітей, що вони купляють. Нормальну їжу чи чіпси, коли і тому подібне. Це все уражає шлунково-кишковий тракт. Шлунково-кишковий тракт – це імунна система. Якщо немає шлунково-кишкового тракту здорового, то де ж в нас буде здорова імунна система? Тому так часто діти зараз в нас і хворіють.
Якщо продовжити говорити про побічні реакції, от про мезотерапію, ви сказали про гіалуронову кислоту, всі кажуть, це ж гіалуронка, що тут страшного? Тут ми вже дізналися, що щось не так. Ботокс. Це взагалі кажуть, що він може ніколи не зникати з нашого лиця і завжди десь бути, мігрувати, і там, знаєте, є жарт, що потім можемо його знайти на п'ятці. Чи дійсно це так? Ні. Дійсно, на даний час ботокс – це король краси. Це той препарат, який омоложує нас на 10 років. Дійсно, 10 років. Ну, в кожного по-різному, і хто коли до нас звернеться, так? Він мігрує. Він не може мігрувати. Мігрує гіалуронова кислота. Це так, щоб хто там не розуміє, щоб ви розуміли, що ботокс – це все-таки токсин, тобто яд. Ми його вводимо в мінімальних дозах в м'язи, і він просто, м'яз розслабляється. Так як ми вводимо мінімально, тому препарат стоїть, він не стоїть, перебуває в м'язі від 2 до 4 місяців в залежності, від життя людини, як він, чи займається спортом, да, які обмінні процеси відбуваються, як він харчується, які аналізи крові в нього, тобто як в нього цинки, мікроелементи. Це воно настільки все дійсно зв'язано, не може бути, що всі люди однакові, да, і препарат перебував в організмі однаково. Тому коли є купа питань дійсно по цьому препарату, тут можна цілу лекцію прочитати, відверто кажучи. Тобто гіалуронова кислота мігрує, так. Ботокс – ні. Так. Все, що я знала, все перевернулося. Я, до речі, також цього не знала. Я думала, що все навпаки. Ще хочу поговорити про залежність від процедур. Ми будемо постійно повертатися до того, як це правильно, до цих нюансів, ще повернемось до скул, там, перегородки, тому подібного, але про залежність. Я знаю жінок, які зробили губи, потім вони вирішили, що той ніс, який завжди був для них гарний, напевне, теж треба підкоригувати. Ну і вже так дійшло до якоїсь 7-ї, 8-ї, 9-ї процедури, і все хочеш змінювати, і тут ти вже стоїш в пластичного хірурга, і в тебе вже 4-й розмір грудей, і ти думаєш, що ж тоді далі робити? Чи часто виникають залежності, і через що вони виникають? Так, на жаль, дуже часто виникають залежності, і хочеться, справді, оці пропорції кожен раз якось удосконалювати. Тобто, був нормальний ніс, зробили там скули, губи, і вже ніс ніби не з цього обличчя, і вже починається ринопластика і так далі. Насправді, на це підсідають, це правда, і не мають часу міри люди. Але перш ніж піти зважитись на цю процедуру, особливо ми сьогодні з Ірен говоримо про молодих дівчат, про підлітків, так, яким просто ще, можливо, не до кінця сформовані, чи не до кінця сформували свою думку про себе, свою самооцінку. Важливо передумати, декілька разів подивитися на себе. Є така штука, яка називається фейс-фітнес. Ми сьогодні в Гримерці теж про це говорили. От в клубі жіночої сили в нас, до речі, теж є фейс-фітнес. Ми ним займаємося для того, щоб підтримувати обличчя в тонусі. Тому що фактично, коли м'язи працюють, розганяється лімфа, і можна чуть-чуть розслабити, піддути губки. Можна трошечки забрати як там... щодо другої бороди. Легко. Легко. Втикайте гострим язичком в стелю. І це дуже класно допомагає. Слухайте репчик. І теж це дуже добре допомагає. І насправді все, що про рух, все проштовхує лімфу. Бо застійні явища в обличчі – це ж лімфатичні наші якісь там болоця, яким потрібен рух. І якщо ми вже йдемо, зважуємося на якусь процедуру, важливо розуміти, що м'яз якийсь час не буде рухатися. Тобто це така вже хороша пастка. Якщо ми говоримо про відповідний вік, коли потрібно вже реально це підкоригувати, це одна справа. А коли ти молода, і в тебе ще обличчя і без того рухається, ти можеш накачати собі скули. Насправді, я взагалі дівчина не скуластих, але тим не менше мені це вдалося в якийсь момент зробити. Тому якби я за такий здоровий підхід. Важливо зрозуміти, яку частину тіла я хочу підкоригувати. І подивитися,
Як я це можу зробити максимально екологічно для початку? Гаразд, але якщо вже у мене є залежність, і тут ви мені розказуєте, що треба фітнесом займатися, і я почну займатися, залежність мене? Ні, насправді тут потрібна психологічна допомога однозначно. У мене дівчинка одна в віці 21 року вирішила, що в неї є міжбровка, вибачте, яка в неї там, так от в неї вона була. І от вона підсіла на ботокс, якийсь час вона його колола, потім каже, ну як мені з нього злізти? Ну в мене знов ця міжбровка вилізе. Я не можу на неї дивитися. І от я завжди кажу, прийми або щось роби з цим. Да? Тобто роби це не означає швидкий метод і піти вколоти. З цим можна щось робити масажем, можна контролювати так само свою міміку. Можна дивуватися не ось так, а можна дивуватися тільки одними бровами. Ми ж теж можемо над цим попрацювати. Але це робота. А ми ж звикли зараз, що має бути все щолк, я красотка, да? Але ж якою ціною? До речі, про психологічні інші травми, вони так само розробляються. Тобто, якщо щось турбує, то дуже легко випити пігулку, наприклад, якусь там барбувал на ніч, щоб краще заснути. Але якщо ми хочемо довготривалого ефекту і незалежного ефекту, то нам так само потрібно просто працювати над собою, правильно? Значно, тому що фактично оця пігулка, ми всі розуміємо, що всі хвороби в нашому тілі, це ж психосоматика, зв'язок душі і тіла, вони від стресу, всі розуміємо, але йдемо в аптеку, да? Не працюємо через психологічний стан. Але насправді так само, як і з зайвою вагою, як і з акне, як і з іншими проблемами, чи якимись недоліками, якими я собі бачу, і ми можемо працювати через психосоматику, через методи, інструменти психологічні, фактично. Так, психологія і зайва вага. Про це пізніше. Повертаємося до питань про залежності. Чи багато у вас є жінок, які приходять так стабільно, що півроку. Що ви їм на це кажете? Чи потрібно їм це зрештою? Теж дуже гарне питання. Я надію, що навіть мої деякі особисто клієнти почують про те, що все-таки після ботулотерапії обов'язково треба робити масажі, обов'язково робити мікротоки, дійсно покращити лімфатичну систему, бо вона була дійсно відключена. Але, на жаль, цього робити ніхто не хоче. Тому рекомендація все-таки колоти ботулотоксин раз в рік. Не так часто. Да, нас мусять працювати зморшки. Нас мусять бути м'язевий тонус, тому що він нам покращує потім стан шкіри навіть. Мусово. Но ви ж розумієте, що маркетинг зробив настільки так, що люди стали залежні. Навіть і в нас вони не чують. Їм простіше, а ти мені не вколеш, то я піду до іншого. Така правда. Гаразд. Тобто раз в рік ботокс. Що ще варто робити от з такою періодичністю? В сенсі, наприклад, губи, я знаю, що так само роблять там щотри місяці навіть. Раз в рік. Якщо просто розгладити зморшки на губках, підкреслити контур губ, наповнити тільки до межах норми, тобто не обов'язково колоти губи, щоб їх розтягувати, а повернути їх на цілований вигляд, це раз в рік. З хорошим, прекрасним препаратом. Гіалуронова кислота повноцінно все-таки має розсмоктатися до року часу. Вона зобов'язана піти на всі потреби шкіри, так само і губ. Вона мусить піти і розсмоктатися. Вона не повинна залишитися. Якщо вона залишається, шукай потім далі причину. Мені дуже сподобалося, як ви сказали, повернути губи до націлованого стану, так? Так, націлованого. Бо саме ці губки – це юні губки. Да? І от саме дійсно, на що хочуть дівчата, тільки вже ми трошки такі старші дівчатка, повернути те, що ми вже втратили. І це дійсно правильно. Не збільшити їх розмір, не розтягнути. Ви стаєте повноцінним, постійним клієнтом косметології. Не потрібно цього робити. Полюбіть себе такі, які ви є. Про наслідки ще хочу з вами поговорити. Знаю, що бачила. Зробили губи, і я бачу зуби. Тобто є якась, ви розумієте, що десь так, тут сильно вкололи, а по центру, здається, ні. Як, що далі з тим робити? От мені це зробили, мені це не сподобалося. Його потрібно виводити. Це можливо? Можливо. Як оце повернути до попереднього стану? Дуже швидко.
препарат розсмоктується, розчиняється на українській мові, розчиняється на протязі до години часу. Це небезпечна процедура, відверто кажучи, бо виводиться гіалуронідазою, препарат небезпечний, але в мінімальних дозах, не спіша, помаленьку, граючись над клієнтом, це можливо зробити зразу за день. Мордуючи його, так? Щоб знав потім, знаєте, наступного разу, що треба до доброго спеціаліста. Після того дівчата вже відмовляються. Тому що вони починають відчувати свої власні губи. Вони починають себе зовсім по-інакшому оцінювати і любити тих, хто біля них і від них не відмовився на той час. Конкретно у вас були такі випадки, коли от приходили з такими губами, скулами чи з носом, що треба було щось терміново зробити, бо вже так зробили, що вже ходити не можна? Ви знаєте, за рахунок етики можна? Я промовчу, скажу так. Гаразд. А що, з чим найчастіше проблема? Єдине? Губи. Губи все-таки, так? Але це, знову ж таки, мені здається, пов'язано з тим, що їх найчастіше, де можна, найбільш можна всюди зробити. Ще, наприклад, за ніс, наприклад, не усі беруться, бо розуміють, що це там складно. Там навіть і за скули не усі беруться, бо теж можуть щось. А за губи беруться усі. Бо якщо десь там вже 5 людей робить, то я 6-та, чому я не зможу зробити? Гаразд, ще було питання від підписниці, вона питала, чи можна замаскувати горбинку, наповнити, наскільки я розумію, десь отут, щоб не було видно переходу. Наскільки це реально і чи немає шкоди для очей? Завжди є шкода. Як тільки холка торкається обличчя, це є дуже небезпечно. І не подумайте, що контурна пластика – це є безпечно. Все-таки контурна пластика раніше проводилась в хірургії, де завжди можна було надати невідкладну допомогу, тому що там проходять дуже багато і артерії, і вени, і нерви, і лімфатична система. Можна порушити що завгодно. Ми не рентгени, ми не бачимо, де що знаходиться. Всі люди індивідуальні. І якщо, не дай Бог, передушити, буде ішемія. А ішемія – це некроз. А некроз залишається без частини тканини. Так, я налякала. Я надіюсь. Тобто потрібно все одно робити якесь повністю обстеження, або розуміти, що де є. Повноцінно все-таки мусить бути спочатку ультразвукове обстеження. Ну, наші клієнти за це платити не хочуть. Угу. До речі, нещодавно дивилася, в групі написали, була в лікаря дуже погана і призначив багато аналізів. Це, мабуть, про мене. Була в лікаря, призначив дуже багато аналізів, не знаю, що з тим робити. Скажіть, будь ласка, на який йти, на який не йти. І в групі люди мали сказати, на який йти, а на який не йти. Да. Ну і там казали, що на феритин можеш не йти, бо там він є в тому. Ну, тобто, країна порад, знаєте, от блогери, групи, вайбер-групи. Це найкращі порадники, які краще знають, ніж лікарі. До речі, про поради. Я колись читала, що, ну, як мінімум нас так вчать, що якщо буде 5 причин, чому варто подивитися цей фільм, то мало хто перейде насправді, але якщо 5 причин, чому варто не дивитися, то дуже багато прийде. Це так діє, це так працює? Ну, швидше за все, тому що люди завжди шукають щось, ну, в чому якась інтрига, якийсь скандал, чому не дивитися, да? Тобто люди на це тригеряться, і тому, да, швидше за все. Дозвольте, я ще доповню, бо дуже старші дівчатка люблять анті-ейдж-терапію, то я так, починаючи, в 25 це вже не анті-ейдж, ще не анті-ейдж, тому що анті-ейдж починається з 30 і то ще під питанням, тому що в нас, слов'ян, дуже гарна генетика. І ми зберігаємося дуже гарно, довго молодими. Наш клімат дозволяє зберегти ще вологість нашої шкіри і нашу красу. Наші жирові пакети нас ще наповнюють колагеном і еластином. Тому 25 – це ще не анті-ейдж. Звичайно, є різні ситуації. Звичайно, ми мусимо підхід брати безпосередньо, подивлячи по стану шкіри. Бувають такі, але це знову ж внутрішня патологія, треба здавати аналізи. І то повноцінно по аналізах вже можна зрозуміти, в чому причина. Чи це колаген, чи це вітамін D3, чи це низький рівень вітаміну А. Тобто, да, тут треба правильно все-таки поставити діагноз, не просто пройти комплекс вітамінної терапії. А якщо дуже низький вітамін D3, 2000 ти не спасешся, це профілактична доза, да? А 5 може теж бути навіть замало. Тому це дійсно дуже-дуже важливо. І ще, дівчатка, наша шкіра має ресурс. Тобто ви не думайте, що ви будете постійно робити процедури,
і ви будете гарно виглядати. Прийде момент, коли тих процедур забракне вже? Ні, коли процедури будуть не впливати на стан шкіри. Угу. Тому чим пізніше ви починаєте лікування, тим краще. Анті-ейдж, я маю на увазі. Саме коли анті-ейдж приходите, от людина хоче бути омолодженою. Кажете, після 30 буває зарано, оптимальний вік все-таки. Як тільки людина починає бачити, знаєте, кажуть, дівчата, ми дуже швидко це відчуваємо. Я проснулась і я відчула, що я в цей момент постаріла. Це може бути як підхід вже до монопаузи, це гормональне. Цим теж треба дивитися. Вдруге, коли людина перестає вживати рідину, це теж один із покликів, да? Але це не говорить про те, що це треба зразу колоти. Треба повноцінно з цим розбиратися. Чи людина перестала фізично, працювала фізично, да? Тобто от спортсмени найчастіше так бувають. І потім вони пішли, як вже не працюють. І в них, звичайно, зразу починається старіння. Буває таке, що після схуднення різко, коли так, то зразу тіло стає іншим, і навіть губи. Тоді буває, ти можеш там 2 мілілітри, та навіть 2,5, і це виглядає непомітно і дуже природно. Так. Тому що, власне, ніби час настав, правильно? Саме так, тому тут треба, чому все-таки, бачите, знову ж підходимо до того, що лікарі повноцінно, які мають досвід роботи, вони будуть шукати причину. Наприклад, я шукаю, тому що я лікар функціональної діагностики. Мене дуже почало цікавити причини. І кожен клієнт, який до мене приходив, я ніколи спочатку, в мене консультації. Я мушу знайти правильний діагноз. У мене дуже багато часу йде на те, щоб розпитати і добратися до цього. Які наслідки і причини цього. І тільки тоді вже щось думати, що робити. До речі, ми сьогодні дуже часто говоримо про те, що зарано, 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 це дуже важливо, але я знаю жінок, тепер, вже тепер, на щастя, ми в такому періоді живемо, що навіть кажуть, та тобі запізно. Коли там жінки за 70 років, нехай за 65, теж вирішують щось в собі змінити. Чи ці уколи, вони діють, і яка їхня дія є? Чи потрібно робити щось інше, можливо? Теж дуже гарне питання. Звичайно, коли жінка приходить в 50 і просить мене вже з такими глибокими зморшками, зневоденою шкірою, зроби мене як в 20, це нереально. Ви це теж, я думаю, розумієте. Ну і не потрібно, напевно, швидше за все. Ми говоримо про те, що все-таки відвідування косметолога для покращеного стану шкіри, да, це має бути хоча б раз в 3 місяці, і то при потребі. Якщо в організмі цього достатньо, і організм має звідки це брати, то для чого? Друга справа, якщо цього немає. Але це так само почнемо з того, що мусить бути повноцінне здорове харчування. Треба розбиратися з дієтами. Чи сидить дівчата на дієті, особливо говорять, я їм тільки рослинне харчування. Це добре? Ні, це не добре. Чому? Тому що саме білок відповідає за колаген. А якщо немає білка в організмі, колагена не буде. Тому харчування – це номер один. Вдруге – тонус шкіри, да? Тонус м'язевої шкіри. Це так само спорт. Якщо ми тонізуємо наше тіло, тонізуються всі м'язи, бо вони автоматично між собою зв'язані. Про соціальні мережі я одразу мушу запитати. 10 тисяч кроків в день – це вже спорт? Так. Добре. Бачите, як я замаскувала це питання про соціальні мережі, одразу запитаю, я сама така, так. Гаразд, але мушу запитати у пані Світлани, бо мене насправді приходить людина, яка там вирішила не в 50, 60 там, чи 40 навіть років щось в собі змінити. А якщо приходить 21-річна дівчина, 25-річна дівчина, це ще не потрібно ходити на гадки, то це ж свідчить про якісь проблеми психологічні чи якісь інші. І про які проблеми це зазвичай свідчить? Ну, по-перше, це говорить про самооцінку. Тобто, як я себе оцінюю. Фактично, наша самооцінка, вона ж будується на основі того, що говорять про нас оточуючі. От мені дуже подобається, мене син ходить в вальдорфську школу, і там немає оцінок там, до певного класу. Тобто ти молодець, а ти можеш краще. Да? Тобто не оцінюй, а ти от кращий, а ти гірший. А ще важливе значення має, як батьки, в принципі, реагують на дитину в оточенні сім'ї. Да?
як, наскільки вони її якось там, ну от буває, знаєте, ми на себе нападаємо якимось словами, там, ти така підсвідомо, а потім розумію, о, це ж мені мама так казала про мене, да? Важливо, щоб оточення сім'ї, оце одобрення, відчуття, що зі мною все в порядку, зі мною все окей, так? І якщо от така людина виростає, вона розуміє, да, от, наприклад, я, порівнюючи себе з кимось, ну, виглядаю якось отак. В чому мої плюси? Да, вона шукає свої плюси, так як її вчили в дитинстві. Гаразд, але є таке, коли, наприклад, в людини реально гарні, великі, ну, вони можуть бути гарні будь-які, але вони реально великі. І людина з великими губами каже, хочу збільшити губи. Так, і таке дуже часто буває, тому що, ну, є якась дань моді, і вони недостатньо, ну, наколоті, да, вибачте, можливо, такий так, термін, так, вони недостатньо наколоті, тому що подруга вколола, і мені треба вколоти собі. Тобто така дань моді. І фактично ми дуже мало на себе критично якось дивимося. Да? Ми стаємо, дивимося в дзеркало. Ага, значить, такий ніс, ну, прекрасно, якщо так подивитись, так. Тобто розглядаємо себе. Ми назвичай дивимося, ага, щось не так, губи не такі, це не таке, і так далі. Тобто важливо на себе критично подивитись. І знову ж таки, допомога друга. В трьох, наприклад, добро, як желателі, да, запитати, обов'язково не ворогів, звісно, що, що ти скажеш про мої губи, от як тобі взагалі, от по-чесному, скажи якихось там три компліменти моїм губам, що ти скажеш, потрібно мені там їх збільшити чи ні? Да, от важливо, якщо... А друг каже, губи не треба, а от з носом я би щось зробив. Ви знаєте, відверто дуже гарно пані Слану підтримую в плані того, але друзі теж бувають різні. І так, як було в мене випадок, може, зараз дівчата там і дивляться, три подруги прийшли. І, звичайно, ну, в мене консультація, я можу зразу їх трьох і прийняти, і от послухати дійсно, про що вони говорять. Не повірите, ну, кожна сказала, що кому треба робити. А я сиділа, знаєте, як ніби я на консультації, і вони мені розказують, що я маю їм робити. Тому інколи допомога друга, подумайте, хто дійсно ваш товариш. І чи дійсно він хоче вам добра, чи от я зробила, і ти зроби. Так, оце ще на слабо, за компанію. Це дуже часто буває в молоді, зробити за компанію. Я знаю, за компанію в старших жінок, взагалі, за компанію, це мені здається, наша така українська, я там сама на танці не піду, бо в мене немає компанії, я там сама щось не зроблю, я все зроблю за компанію. Важливо виховувати своє критичне мислення, оцінку себе. От є самооцінка, да? А є самоцінність. Розуміти, в чому моя цінність. Хорошо, подруга мені каже, каже, зробити треба губи. А я дивлюсь на себе і оцінюю себе збоку, критично, дивлячись на себе в дзеркало. Ага, наскільки балів я відчуваю от себе класно з отакими губами? Що буде, якщо в мене будуть ось такі губи? Що зміниться в моєму житті? Не просто думка подруги, яка скаже, ти окей чи не окей. Ну, ми ж то залежні від суспільної думки дуже часто, якщо не маємо якоїсь сталої самооцінки. Вона як синусоїда, то падає, то підіймається. Якщо кажуть, що ми добрі, хороші, ми окей, вона підіймає. Якщо кажуть, що ми якісь недо, вона падає. Важливо стабілізувати свою самооцінку і відчути свою самоцінність. Відчути, де вона всередині вас. І тоді, наскільки я розумію, вже якісь зовнішні фактори не будуть, і зрештою ті подруги не будуть на нас впливати. Так. Ми будемо знати, що є, як, і там запитаємо про губи. Скажуть, що погані. Ага, нема в мене подруги. Має значення ще відчуття. От уявіть собі, що от ви вже ось такими губами, ну, з якимось так, там так, певного розміру. Що ви будете робити? Як ви будете себе відчувати? Яка ви там в майбутньому? Якщо насправді не сильно щось міняється, ну, от не сильно в 21 рік змінить вам великі губи з ваше життя, ну, тоді для чого? Для того, щоб що? Задавати собі це запитання. А відчувати себе краще можна і в новій, гарній, якісній білизні. Правильно? Не так, як варіант. Гаразд. Якщо говорити про молодь, ми вже сказали, що там обов'язково добре харчуватися, все залежить від нашого способу життя. Якщо от дійсно зараз ми дуже-дуже переймаємося своєю зовнішністю, якщо про нас там люди скажуть, ще щось таке, як нам молодим, от тим, кому там за 18 років, там до 30, як варто підтримувати свою шкіру, які процедури, можливо, потрібні саме їм в тому віці? Теж дуже гарне питання, тому що все-таки реклама настільки зараз йде вперед, що до мене приходять і вже з професійними препаратами, від яких я просто в такому, як діти можуть користуватися для препаратів для старших дівчат.
Звичайно, шкіра буде виснажена, і вона втрачає свої можливості, тому що до 25 років, та взагалі шкіра, вона самостійно все може сама зробити. Наша тільки підтримка має бути, знаєте? Але дивіться, тут я хочу деталізувати. Я просто знаю, що там дуже часто дівчата 20 років встають, намазались кремчиком. 11 година дня, а це субота. То ми ще зробили собі масочку. Тож, знаєте, таку, там, де тільки очі видно, там, зробили масочку. Потім обід, так, нафарбувалися. Потім змили. Змили, використали ще 4 засоби. Там обов'язково там, і крем, і міцелярну воду, і ще там пінку, там вже в будь-якому порядку. В кінці ще раз зробили масочку і нанесли нічний крем. Чи треба це робити, якщо там тобі, припустимо, 23? І що з того треба? Знову ж буду говорити про те, що люди індивідуальні і всі різні. І категорично не можна взяти під всіх, поставити під одну ланку. Якщо є проблематика шкіри, і люди, дівчата це відчувають, і хлопці в тому числі, да, ви повинні піти до професіонала, який назначить ті препарати, які вам будуть підходити і допомагати. А якщо проблем немає? Якщо ми просто робимо масочку, бо там ж багато хто її робить. Тоді, будь ласка, не купуйте в Макс-маркетах, а купіть в аптеці. Це все-таки вже космецевтика. Але чи ви зможете підібрати під свій тип шкіри ті засоби? Тобто все-таки краще піти до косметолога і проконсультувати. Скажу наразі так, чому? Тому що за кордоном є уроки, які навчають дітей правильно умиватися. Санітарно-гігієнічних норм. У нас, на жаль, ще поки що цього немає. Можливо, хтось почує і введе, тому що це є дуже важливо. Найчастіше хлопчика ми стикаємося з тим, що вони не вмиваються, не доглядають правильно за своєю шкірою. А так як хлопчики наші починають потіти, особливо в підлітковому дякую, віці, і звідти все починається. Звідси заселяються інфекції, звідси виходить і акне. Тому на це треба дуже звертати увагу. Ну, бо ж прийнято, чоловіки ніби не повинні доглядати за своєю шкірою. Це ж не по-чоловічому, да? Але елементарно вмивання і там, ну і наразі є чоловіча косметика, її теж ніхто не відміняв. Так. Є засоби для нейтралізації сальної залози, тобто і це звичайні мила з певним pH-ом шкіри. Тобто це не є якась там косметологія там для дівчаток призначається. Ні, це косметологія вже для чоловіків. Але знову ж таки потрібно радитися з лікарем, і якщо там ти собі купуєш 10 засобів, 12 масочок і ще чогось такого, то це може навпаки не допомогти, а зашкодити. Відверто кажучи, найчастіше стикаємося з тим, що підлітки собі в першу чергу зіпсували шкіру самостійно. Чому? Бо вони призначають те, що бачать в рекламі, а воно їм дійсно не потрібне і не підходить. Гаразд, якщо ми от про якусь таку косметологічну частину обговорили, як відчувати себе там молодим, без там губ щойно зроблених гарно, що потрібно для цього робити, то що потрібно з психологічної позиції підліткам? Наприклад, ми говоримо про те, що потрібно ходити до косметолога, чи потрібно просто задля того, аби впевнитись в собі і зрозуміти, що не так, піти і відвідати психолога? Чи, можливо, от ви кажете, там, стояти біля дзеркала, зрозуміти, поглянути на себе збоку, зрозуміти свою цінність, тому подібне. Що ще потрібно, аби почуватись добре? Ну, мені здається, що в сучасному світі гігієна тіла і гігієна думок, вона десь на одному рівні фактично. Тому що фактично психологія на сьогоднішній день, вона дуже доступна, дуже розповсюджена і вона модна. Навіть серед, в мене є молоді люди, які приходять, чоловіки, і жінки, і навіть я працювала з підлітками, звичайно, з дозволу і під якби контролем батьків це відбувається. Але фактично саме в підлітковому віці багато конфліктів самообестінення. Я якийсь не такий, тіло формується, ніби там голова виросла, там, чи тіло ще не доросло, чи навпаки зуби великі, і ще ніби якби череп не досягнув тої зрілості. І вони такі от, трошки несиметричні, і починається багато такого зажимання, і знову ж таки це акне. А чому ж потім заноситься інфекція? Не вмився, пошкрябав, десь там подушив, да, тобто нападає на себе, шкіра знову захищається, і знову нападає, і знову захищається. До речі, ми говорили і про зайву вагу, про те, що це теж може виникати,
тільки через якусь психологічну складову, правильно? Так, фактично, психосоматична зайва вага, в неї три причини основних є. Перше – це конфлікт покинутості непотрібності, друге – це обестіднення якоїсь конкретної частини тіла, і третє – це просто небажання контактувати зі світом. Тобто, фактично, в цих трьох напрямках можна йти. А далі вже, коли ми розбираємо, ми дивимося, ага, хтось там в вагомість пішов, да, не вистачає вагомості. Тіло розуміє буквально, да, я думаю, що мені не вистачає авторитетності, якоїсь компетентності, а тіло розуміє, потрібна вагомість. А в дикій природі людина, яка, тварина, яка там піднімає шерсть, там, чи павлін роздуває своє пір'я, фактично показуючи перед конкурентами, хто тут супермен. Да? І так само і в нас, і в людей це є. Є тільки такі більш свідомі реакції, така як поза цукорності, можна стати в позу цукорності, збільшуючи своє тіло. Ми неосознано це робимо, до речі. А іноді тіло вирішує цю задачу за нас. Воно каже, окей, додамо тобі вагомості, будеш вагома. У мене був такий, до речі, випадок в практиці, коли жінка, змінивши професію, буквально за рік, ну там вона пішла на підвищення, за рік вона набрала плюс 30, при тому самому, якби, образі життя і так далі. Навіть фігура може, напевне, змінюватися. Так, фактично, і можна, людина може набирати, ну, жінка конкретно, як по чоловічому типу, так і по жіночому типу, да, більше збільшується верх, чи збільшується більше нижня частина тіла, і про живіт, якщо ми говоримо. Тобто кожну частину тіла ми можемо розглянути з точки зору психосоматики зайвої ваги і сказати, яка біологічна задача закладена. Бо фактично кожна частина тіла, вона відповідає за якийсь певний конфлікт. Наприклад, якщо ми говоримо про животик, да, от хто набирає в животі, має значення, де знаходиться та жирова прослойка всередині, між органи, так, органами, так називається вісцеральний жир, так? Чи вона знаходиться зверху, тобто це як захист. Тому що фактично наш кишківник і наш шлунок – це місце, де виробляється 90% серотоніна, гормону радості. Якщо я маю в житті багато стресу, що я буду захищати? Я буду захищати живіт, тому що це основна зона, де знаходиться моє щастя, грубо кажучи. Да? Це де виробляється оцей серотонін. Крім того, є ще конфлікт, коли потрібно наповнити шлунок, щоб заспокоїтись. Такий древня така інстинкт нашого організму, що наповнюючи шлунок, ми заспокоїмося, розслабляємося. І, да? Тобто ми заїдаємо, їмо, щоб отримувати оцей спокій. Ще, крім того, зайва вага може мати роль броні. Це дуже часто зустрічається, коли жінка в якихось таких стосунках, де чоловік з нею поводиться, як він там собі це бачить, іноді фізично, іноді морально на неї якось тисне, а вона ніби така, я товстошкіра, мене не проб'єш. Да? Тобто на емоції я тобі не видам. І починає тіло робити оцей буфер, куди оці емоції можна складати. Да? Тобто ти мене не проб'єш. Що не кажи, я за себе постояти не можу, тіло буде захищати. І наскільки я розумію, це не залежить від віку, правильно? Це не залежить від віку. Дуже часто, коли є ожиріння в дітей, наприклад, це однозначно стосунки з батьками, тому що ну, дитина захищається по якійсь причині в цих стосунках. Або дуже добрі стосунки, коли її багато годують. Ну, оце ж в нашій культурі є. Проявити любов, накормивши. Да? Оце ж не є словами, в нашій культурі, фактично. Не словами, да. Та, дитину полюбити. Ви знаєте, повноцінно погоджуюсь, мені так приємно зараз сидіти і чути, тому що дійсно, відверто кажучи, коли приходять на консультації, ти працюєш як психолог, це в першу чергу, це так. Гаразд, дуже дякую вам за сьогоднішню нашу розмову, дякую, що погодилися і доєднались до обговорення такої важливої теми. Хочу звернутися до вас, наші телеглядачі, любіть себе, звертайтеся тільки до справжніх спеціалістів, не бійтеся аналізів, це обов'язково. І, звісно ж, якщо потрібно, то розбирайтеся в собі всередині, ходіть до психологів і, можливо, якісь проблеми зовнішні вирішаться, якщо ви розберетеся з собою внутрішньо. Дякую вам, що були разом з нами по той бік екрану. Це була програма «Жіночий клуб». Побачимось!